зараз знаходимося у бібліотеці Тернопільської 11-ї школи. Щойно сюди надійшло 133 букварики для першокласників Катерини Пономарьової. Цього року букварі вперше вийшли друком у двох частинах. Сьогодні школа отримала першу частину. Їх отримано 130 штуки, а маємо 127 учнів. Думаю, вистачить всім дітям і вчителям, щоб могли з понеділка працювати. Взагалі-то ми тільки маємо підручники-букварики для першого класу, на решту ми чекаємо. Така сама ситуація з 10 класом, підручники ми ще не отримали. Вчителі 11-ї школи обрали автора букваря Катерину Пономарьову і київське видавництво. Авторів це обирала група «Кожна кафедра вчителів самостійно». Це було в електронному варіанті, вони реєструвалися і подавали ті підручники, які вони хотіли могли вибрати. Кожну книгу ми штампуємо, записуємо номер в цій книжці, рахуємо по класах, скільки учнів в класі, роздаємо учням, а вчителі потім добирають собі на формуляр. Зараз до шкільної бібліотеки надійшло також 67 підручників з польської мови для 5 класу. Сьогодні ми отримали підручники для 5 класу «Польська мова» автора Біленького, але ще нам залишилося отримати вступ до історії, залишилося отримати інформатика, трудове навчання, образотворче мистецтво, музичне мистецтво. Нам сказали, що це все в процесі і скоро вони будуть у нас в бібліотеці. Надіємося, що до кінця вересня ми їх отримаємо. Нові книжки учням роздадуть у понеділок. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини.